like a boomerang, it'll all come back. You can hang on until you fall, but even when you land, you'll be on your back. Like mannequins all draped in designers, have we forgotten where we come from? With bottled hopes and dreams and desires, must have forgotten that we got bills to pay, we got rules to break, we got risks to take, we got things to say. No one ever said it would be okay, but we'll find a way when there's love. And we got love. Yeah, it's okay, cause we got love. Напевно, найбільшою складністю на початку було те, що ми не мали просто себе куди прилаштувати. Тобто ми на початках збиралися на міському стадіоні. Тобто у нас декілька людей в будь-яку погоду завжди йшло туди. І вже там обговорювали надважливі питання громади. Але знаєте, як би важко не було, ми завжди мали якусь ідею в голові, яка дозволяла нам йти далі і далі і постійно ніколи не зупинятися. І напевно саме тому ми почали робити всілякі проекти. І навіть на цих проєктах, можливо, не завжди все добре виходило, але ми все одно продовжували, тому що це була наша ідея, це було такою собі місією нашою. До мене зателефонувала Глоєт Леся Андріївна і повідомила, що у Тернополі 14-15 вересня буде відбуватися молодіжний форум. От. Перед цим на школі лідерства я там мала приїхати, але мене вже тільки не повідомила. О, там теж мав бути якийсь захід, який там про це все, ну не агітує, а інформує, що от має бути таке. От. І наприкінці лютого ти до мене подзвонила. На початку вересня ми зібралися, і всередині вересня ми поїхали. І я зрозуміла, я пам'ятаю, в мене тоді було правне зно. 16-го, це дуже важливо. Я тоді кайф це про. Чого важливо? Зараз тут буде частинка примка. Я йшла додому, слухала пісню Піано Боя «Все, що тебе не вбиває». І там була така фраза «Навіщо тобі країна, якщо ти не віриш в все це?». А мене тоді так в сім'ї, ну, так мені рекомендували дуже сильно Польщу, аніж Україну. І так сталося, що я пам'ятаю, я тоді прийшла додому, плакала бабці, я не хочу, вона там каже, ой, вступила в якусь секту, всю там націоналістка, то вона сюди патріотка. І таким чином, не розумію, що мені подобається вкладати якусь свою лепту в громаду, в її розвиток. От. І дуже тішуся, що є таке коло однодумців. Взагалі, коли ми починали, нас було всього-навсього троє, і це було, ну, зараз це так, ну, не те, що смішно, просто, ну, порівняно. Не віриться, що так багато людей приєдналося до команди. Це трошечки так приємно шокує, бо коли нас було троє, то, мені здається, нас вважали якимись міськими божевільними, які постійно щось кудись ходили, щось вирішували, щось хотіли робити, в них це не виходило, вони знову це робили. І ми на той час були ще такі трішки наївні, молоді і зелені, мені здається. Ну, ми працювали просто як частина громадської організації і займалися якимись молодіжними питаннями, проектами, ідеями. Але потім в один момент спільно з програмою «Добре» ми вирішили, що громаді час створити свою молодіжну раду. Тому що десь це працювало, ми це бачили, і чому б ні? Ми подумали, чому, якщо воно працює десь, чому воно не може працювати в нас? Тоді нас вже стало шестеро, ми самі знайшли тих людей, які були активними, які десь якось себе проявляли в громадському житті міста. Ми багато вчилися, ми насправді багато помилок на той час робили. Не все в нас виходило, але мені здається, що на той час найголовнішим було те, що ми не кинули цю справу. Бо, ну, я не назву цей початок роботи в молодіжній раді легким. Він взагалі не був насправді легкий, і це було дуже так. Ну, ми робили щось, те, що хоче наша душа, серце, розум.
але ми не вміли це робити, як на мене. Зараз, коли вже багато наших учасників навчалося, багато практики було, зараз вже все по-іншому, і ті проблеми і виклики, з якими ми стикались на початку, вони зараз взагалі відсутні, тому що ми розуміємо, як зробити правильно. Ну, я дізналася з Фейсбук. Я дуже активно стежу за сторінками, і я пам'ятаю, як в вересні 2019 року Леся мені вечір написала, чи не хотіла би я вступити в конгрес. І я роздумувала, може, десь хвилин 15, і я погодилася одразу ж. Напевно, багато бачила поширень в Фейсбуці, що багато молодь робить у зборах і інших, і заходи різні. І спочатку мені просто подобались картинки, дивитися на це все фото. А потім, коли прийшла вже сюди на уроки юного журналіста, почала більше спілкуватися з дівчатами та хлопцями, які вже були тоді у конгресі. Ну і зацікавила мова, що про різні їхні нові звершення, які вони робили тут до громаді. І сподобалось. Вже давно хотілося тут бути, але після цього, як мені подали запрошення, я навіть не вагалася і сказала, що так буду в конгресі. Про конгрес я дізналася від своєї старшої сестри. Вона регулярно ходила на зібрання і мене це зацікавило. Я добре пам'ятаю, що одного свободнього дня мені не було чим зайнятися, і я подумала, що це може стати одним із моїх нових хобі. І також я стежила за молодіжним конгресом у соціальних мережах. Я попала в молодіжний конгрес, коли я заповнила анкету. І заповнивши анкету, я попала в молодіжний конгрес. Ну, мені подобається через це, що мені подобається допомагати людям, робити щось для свого міста, робити його більш сучасним і ліпшим. І не говорити людям, що вони нічого не роблять, і місто так стоїть на одному місці, а мені подобається щось робити для міста, допомагати людям. Що ж, прийшов я через те, що побачив певну роботу. Мені ще й порекомендували, що можеш приєднатись, буде весело, цікаво. Та я й думаю, а чому б ні? Так і сталося. Зараз є багато цікавих історій, веселих. Також це розвиває нашу громаду. І загалом молодь стає більш активною. І я бажаю, щоб більше молоді долучалося до нас, щоб було ще веселіше. І ми змогли ще більше робити. Минулого року в жовтому місці відбувався набір волонтерів у молодіжний конгрес. Я заповнив заявку, мою заявку переглянули і я прийшов у молодіжний конгрес. Зараз я займаю посаду спікера. Я побачив, що мій друг Назар ходить на конгрес і вирішив також туди долучитися. Насправді, вся робота в громаді, конгрес, вони стали для мене відліком дуже важливих особистих змін, тому що я повністю змінила ту сферу, якою займаюся, і я рада, що я це зробила, тому що я нарешті відчуваю те, що своє, те, що не впадло робити, те, що любиш. Я дуже вдячна тій ситуації, коли мені з друзями прийшло на думку зробити цю молодіжну раду, наш молодіжний конгрес. Тому що це дало мені колосальну кількість знайомств, досвіду, знань і, власне, нову професію. Тому що зараз я консультую інші молодіжні ради, громадські організації. Я допомагаю їм писати проекти, розвиватися, і це дуже круто. Це дуже глобально. Я буду рухатись саме в цій галузі і в цю сторону, тому що бачити на власні очі, як змінюються організації, як вони розвиваються, як змінюються завдяки їм їхні громади, міста і села,
Це дуже надихаюче. І після такого я просто не можу слухати і не хочу слухати людей, які говорять, що в Україні немає майбутнього, що в якихось громад немає майбутнього, що в нас погана молодь. В нас прекрасна молодь, якщо до неї знайти підхід. А це вміють робити одиниці. І я рада, що я знаю таких людей, які вміють це робити. І я рада, що я сама така людина. Це було минулого року, перед 8 березнем. Я пам'ятаю, там була форма Лесі кинула, і я її заповнила. Ну, Лесі відписала, і потім було зібрання, де там розказувалося про гальорку, проєкт гальоркових устав. І ми тоді заодно і знайомилися з новими людьми, які приходять, в тому числі і я була. Пам'ятаю, було багато, розказували, хто як прийшов, ще розказували, коли ті, що самі перші. Було дуже прикольно слухати. Я давно хотіла пасти, але якось ніколи не було підходящого моменту. В березні місяці 2020 року я заповнила анкету волонтера в молодіжний конгрес Зборівської міської ради. Я заповнила цю анкету для того, аби долучитися до організації різних заходів на користь нашого міста. Ну, я пам'ятаю конгрес ще з тих часів, коли нас було семеро, і наша робота була активною, але вона не була такою висвітленою, не було такої великої кількості проведених заходів, тренінгів, як це є зараз. Але все ж таки я наважилась спробувати себе в чомусь такому, і спочатку це було просто щось нове, а зараз це переросло в набагато більше, це мета, це стиль твого життя і насамперед люди, які є твоїми однодумцями, яким цікава твоя думка, а тобі їхня, і які йдуть до того ж самого, чого ти, а саме комфортного життя. Чого ж ти? Крапка. Мене зацікавила робота з якимись проектами, можливістю створити щось нове і допомагати людям, і заодно й співпрацювати з однодумцями, які тебе підтримують, і ти зможеш когось підтримати, з людьми, які з цікавістю будуть ставитися до чогось нового і до того, що буде рухати як і місто, так і країну. Я пам'ятаю, що в нас було дуже багато скептиків, які вважали, що це щось фіктивне, не надто потрібне, не надто актуальне. І взагалі, це ж діти, що вони можуть. Але коли діти реалізували перший проєкт в перші ж місяці свого створення, який вартував 10 тисяч доларів, і ми повністю всю концепцію, бюджет працювали над цим самі, хоча не дуже вміли, то думка про нас змінилася. І вона так поступово змінювалася, як мені здається, змінюється і надалі. Це все залежить від того, що ми робимо і як ми себе подаємо. Справді, якщо подавати себе як дітей, яким можна керувати, яких можна покликати тільки на якісь такі брудноробочі справи, то так, воно так і буде. Але коли ви вчитеся, розвиваєтеся, стараєтеся, ви ініціативні, у вас це виходить, те, що ви робите, то і люди по-іншому на вас дивляться зі сторони. Ну, принаймні, це те, що я бачу на нашому прикладі, на прикладі багатьох інших молодіжних рад. Ну, тільки користь є від того, що взагалі громадське життя в селі якесь існує, це є велика користь. Бо ми є громада, які живемо в тому селі, і любі якісь зміни, які відбуваються, це є позитив. А коли зміни відбуваються не за ініціативи влади, а за ініціативи самої громади, коли вони щось для себе планують, щось вони хочуть змінити і над тим працюють, залучають, і однодумців коло росте, я вважаю, що це є плюс. В тім полягає суть громадського життя, що приймає більше, чим щораз більша кількість людей приймає участь в певних задумах, і коло росте, і так працює ефективна громада. В першу чергу, для того, щоб молодь залишалася в селах, то мають бути створені умови для життєзабезпечення. Це є робочі місця або
або сприятливі умови в державі мають бути для того, щоб було легко зареєструвати якусь підприємську діяльність, для того, щоб були умови створені для ведення тої підприємської діяльності. Я завжди кажу, для того, щоб вирішити якусь проблему, то треба зробити так, щоб та проблема стала проблемою цілої громади, щоб всі зрозуміли важливість її, і тоді довкола вирішення тої проблеми об'єднується певне коло людей і набирається невідповідний ресурс, потрібний для її реалізації. По-перше, це є розвиток громади, це є величезний вклад, як і від молоді. Ми, наприклад, проводимо різні заходи, і люди бачать, що ми не сидимо на місці, розвиваємося, різні тренінги проходимо. Ну, напевно, бо того, що наше, якщо ми не будемо нічого робити, то в нас тоді не буде майбутнього. Майбутнє ми робимо самі, своїми руками. І наше, коли ми доглядаємо за довкіллям, ми його робимо чистим, так сказати, очищуємо його від бруду, тоді в нас буде майбутнє. А ми молодь, тому це майбутнє потрібно тільки нам, нам тут надалі жити і будувати свої сім'ї і так далі. Я вважаю, що молодь має брати активну участь у житті громади, тому що в майбутньому їй доведеться тут жити. І вона має створювати такі умови, в якій їй буде комфортно проживати. Тому змалечку потрібно долучатися до різних проєктів і взагалі брати активну участь в громадському житті. Молодь насамперед є тою основою і тим рушієм загалом України через те, що це молоде покоління, яке більш розуміє, що зараз відбувається в країні, ніж, на жаль, старші люди, які можуть довіряти не надто правдивій інформації чи не надто чесним людям. Будь-які прояви і активність, щоб змінити навколишнє середовище зі сторони молоді, це завжди добре через те, що молодь – це майбутнє покоління, якому жити на цій землі і кому, як не нам, створити комфортне для наших самих середовище. І я вважаю, що молоді люди – це насамперед креативні, з світлою головою і цікавими ідеями людьми. Досвід. І вони молоді, кому це ще робити. Ну, по суті, майбутнє за молоддю. І я щойно їхала в маршрутці, і водій казав, що от вся молодь виїжджає. Я така думаю, я зараз їду давати коментарі до фільму молодіжного конгресу. Ми 2 роки вже, ну так, нормально громаду розвиваємо і залучаємо нових людей. Тобто, мені здається, молодь без якоїсь організації, якщо в неї не буде, вона просто здеградує, сп'ється, скуриться, от і таке. Тобто потрібна, ну, організація – це певна дисципліна. Тобто ти знаєш, що от така-то дата, ти маєш відповідати за таке-то, таке-то. Коли я відповідала тільки за те, щоб розносити флаєр, ну, але це теж важливо. От, інформувати людей, агітувати там за щось хороше. Ну, я думаю, що усім потрібно розвиватися не тільки молоді, і тішусь, коли там у нас, ну, нам дорослі люди допомагають. Ми теж дорослі, от. Ну, бо це потрібно для розвитку. Молодь буде деградувати, якщо вона не буде в якійсь організації. Сила громади в молоді. Молоді люди, пишучи та виграючи проекти, можуть справді реалізувати те, що дійсно потрібно громаді. Також таким чином вони виробляють в собі навички комунікації, роботи в команді, що точно допоможе їм в майбутньому житті. Ну, перш за все, утворення молодіжного конгресу, це прийняття рішення про утворення, воно було доволі таке, мало багато обговорень, для чого це потрібно громаді. І буквально у 2019 році на сесії нашої об'єднаної територіальної громади було прийнято рішення утворити молодіжний конгрес. Що це дало для громади? Ну, перш за все, це активізувало нашу молодь, яка навчається в школах, яка навчається в вищих навчальних закладах,
Це дало те, що вони навчилися писати проекти, вони навчилися подавати грантові заявки. І це розвиток нашої громади. Як би там не було, але діти вже знають, коли вони найдуть, вже підростають і йдуть навчатися в вищі заклади, вони знають, що таке проєкт, що таке кошторис, як потрібно правильно заповняти ці чи інші заявки і тому подібне. Молодіжний конгрес Борівської міської ради. Це, напевне, старт всіх активностей в напрямку молодіжному, який в нас почався із створення молодіжного конгресу. За допомогою цієї новоствореної організації, структури, ми провели дуже багато заходів, до яких молодь долучалася. І їхня допомога стала неоціненною, стала тим рушієм в всіх напрямках, що допомагає розвиватися нашій громаді. Бо є багато прикладів того, скільки наша молодь провела заходів і тренінгів по всіх наших селах. Ну, наша молодь не тільки молодь міста Зборова, а є ще села. Діти, які, скажімо так, хочуть побачити і більше всього і отримати багато інформації, яку вони могли передати своїм наступникам, щоб село розвивалося активніше, щоб діти не виїжджали за кордон, щоб вони залишалися на місцях, навчалися. Є такий момент цікавий, що молодіжний конгрес завжди допомагав не тільки нам у проведенні заходів, а й підтримував нас в напрямку розвитку, скажімо так, самої міської ради. Тому що вони приходили на сесії, виконавчі комітети старостатів і надавали нашим старостам, скажімо так, таку підтримку і впевненість в тому, що майбутнє нашої громади обов'язково буде забезпечено ними. Вони цікавляться всіма процесами, які відбуваються в нашій громаді. І завжди готові допомогти навчатися. І в нас є впевненість в тому, що наше майбутнє буде світлим за допомогою нашої молоді. У маленьких містах доволі пасивна молодь. На відміну там, від Тернополя, Львова і інших обласних якихось центрів. У нас це, звісно, проблемніше питання, тому що відсутня якась неформальна освіта, та яка, на мою думку, дуже потрібна, і відіграє більшу, можливо, навіть роль, ніж в деяких моментах, ніж звичайна освіта. Вона в нас відсутня була. І молодь просто не знала, що от себе десь можна подіти, десь себе показати, десь щось зробити і добитися якихось висот. За рахунок цього пасивної молоді у Зборові все ще більше, ніж активної. Але взагалі, загалом те, що ця активна молодь в своїй кількості збільшується, воно дуже радує мене. І радує, що я керую цим процесом. Деколи важко керувати цим процесом. У нас бувають такі застої, коли ми ніхто не хочемо нічого робити. Я в тому числі, мабуть. Таке було на початку карантину, тому що ми не розуміли, як щось можна робити, коли все життя перейшло в онлайн. Але, мабуть, такі паузи якісь потрібні. Ці паузи дають якісь нові ідеї, натхнення, усвідомлення. Ми пережили карантин вдало, ми все рівно старалися щось робити. І коли вже послаблювалися карантинні обмеження, ми зробили чудовий захід на День міста. Відзняли чудовий, на мою думку, фільм про людей громади, наш перший фільм. І почали працювати в якомусь такому ритмі, ще більш, мені здається, яскравому, цікавому. І не гаяли більше якогось такого часу. Мені здається, ми стали більше цінувати можливість щось робити після тих 2-3 місяців, коли ми не могли нічого робити. Підхід до кожної молоді важко знайти, як то кажуть, але точніше нереально. Адже наші думки не можуть збігатися і кожен різний. Найперше, це що життя може, воно настільки
коротке, щоб просто його пролежати вдома на дивані, це також буде неправильно. Якщо вам даний цей дар цього життя, ви повинні робити все для того, щоб мотивуватись, досягати нових цілей, ставити собі цілі, будувати своє майбутнє так, яким би ви хотіли його бачити, і знайти себе в тому, те, що вам подобається, те, що буде давати вам, не знаю, навіть те, що буде приносити користь світу, користь вам, користь вашим рідним. І тоді, коли ви знайдете самих себе у цьому, ваше буде життя буде веселіше, вам буде цікавіше жити, ви будете мати для чого жити і будувати своє, вже свою історію нову, своїм дітям тоді вдавати це все, і вам буде легше жити. Я думаю, що спочатку треба зрозуміти, чому їх це не цікавить. Можливо, поміняти якусь саму сутність цих заходів, розширювати їх, тобто надавати якусь нову тему проєкту, щоб їм було це цікаво. І з ними потрібно спілкуватися. Я думаю, що якщо вони глибше дізнаються про молодіжний конгрес і взагалі про більшість молодіжних організацій, вони можуть змінити свою думку, але завжди потрібно пам'ятати, що можуть чекати розчарування, але все одно сподіватися на краще. Ну, якщо чесно, я коли доєдналася, теж боялася. Через те, що було дуже багато незнайомих людей, я була би одна, але потрібно не боятися. І якщо ти хочеш змін, потрібно долучатися до таких заходів і щось робити. Ну, це, напевно, має бути спочатку обізнаність в тому, що хоче та молодь. І пізніше якісь... Пояснити їм, що це не вічно, що з часом вони вичерпують свої можливості. Напевно, не боятися вчитися. Бо я пам'ятаю, коли було навчання там від молодіжного конгресу, я брала участь в адвокації. Я вже забула, але я брала участь. От, ну мається на увазі. До того часу були якісь терміни, такі мені незрозумілі, і я думала, що от ця вся справа з документацією, ну, я не сперечаюся, вона важка, тобто ті люди, які виконують переважно Леся, ну, справді трудяться. Але я відкрила, ну, я от завжди боялася в чомусь, в якихось навчаннях брати участь, бо я там не досконала в цьому. І, напевно, я раджу молоді не боятись, що там хтось з них посміється, якось там їх за щось засудить, тому що, ну, це класна можливість розвиватися, навчитись чогось нового, знайти нових друзів, сім'ю. От. Не боятися, бо лише сміливі мають щастя. Бути активними, обговорювати ті питання, які виникають. Я кажу, то є палка в двох кінцях. Вони готові щось робити, але, можливо, не до кінця розуміють, що вони хочуть. І заохочують, з своєї сторони хочу сказати, що треба йти їм завжди на зустріч. Але в більшості випадків приходить одна-дві ініціативних молодих людини, які щось хочуть, їм роз'яснюють, як то можна зробити. Вони трохи походивши, дають собі з тим спокій, бо бачать, що ж немає підтримки, або те зерно тої ідеї є неправильно обране, або то є щось цікаве для когось одного, двох, трьох. А насправді я би радила долучатися до молодіжного конгресу через те, що це звучить гордо. А якщо не жартуючи, то, по-перше, це команда, яка завжди тебе підтримує. Я пам'ятаю, як я робила свою першу виставу, розумієте, це такий новий колосальний початковий досвід, який, ну, взагалі для мене такого ще не було в житті. І мені дали підтримку, мені дали ту любов, яку я тоді прагнула, і, ну, і ті очі, які змогли би мене супроводжувати впродовж усієї підготовки вистави. І, тобто, це команда, це люди, які завжди допоможуть, це люди, які завжди тебе розвеселять навіть у найважчу хвилину. Це, звичайно ж, колосальна кількість ідей, які ти потім зможеш в тому самому університеті втілити впродовж усього свого життя. Це навички комунікації, це навички організаторські, тобто проєктний менеджмент, так, якщо так говорити. І взагалі дуже багато різних вмінь, які дає тобі саме командна робота. Ну, в нас навіть досі є багато скептиків з числа значно старших людей.
Але я б не сказала, що це якось впливає на нашу роботу, тому що я навчала так себе, і я навчаю так своїх учасників конгресу робити те, що вони хочуть, і те, що вони люблять, не слухаючи нікого. Можливо, це егоїстично, можливо, для когось це неправильно, можливо, це надто нагло, але я вважаю, що саме в цій сфері, в громадському активізмі, це надзвичайно правильне рішення. Тому що завжди будуть ті, кому будуть не подобатись те, що ми робимо, вони будуть нам давати поради, що ми маємо робити. Завжди будуть ті, які критикують натомість самі, нічого ніколи не зробили жодного разу. З цим просто треба змиритися і робити те, що ти хочеш робити, і те, що ти любиш. Моя мета, була, не знаю, яким, але я би хотіла, наприклад, відновити музичну школу. Я зараз займаюся в музичній школі, і я бачу над тим, як потрібно змінювати її. Її приміщення, всі занедбані такі зал у нас, і інструменти. Тобто хотілося б якийсь зробити проєкт з бюджетом, так як має бути все, і вкладати в це. Нижній корпус у нас відновлений, все як має бути, але сама середина, якщо зайти всередину, то просто серце зжимається і навіть займатися не хочеться. Але попри все, треба йти до мети своєї і залишатися там, де ти є. Можливо, навіть такі заходи більш сімейні, такі, щоб навіть там день сім'ї більше, коли щоб приходили туди з дітками, щоб ми, старші такі покоління, показували молодшому, що можна робити різні заходи, що ми можемо, будь навіть в 14 років чи в 15, ми вже можемо приносити велику користь світові і людям також, бо, все ми бачимо від старших і все переходить від нас. Яке будемо ми, таке буде наше молодше покоління. Я думаю, що в майбутньому я би хотіла розвивати сферу творчості. Я маю таке бажання в глибині своєї душі створити кіношколу, в якій можна буде навчати молоде покоління і самому дізнаватися якісь нові ідеї і створювати кіно. Тому що на території нашого міста є багато цікавих локацій, і я думаю, що якщо знайти однодумців, мати хорошу ідею, то в принципі Зборів буде не лише як простим містом, а може також стати відомим за допомогою кінематографу. Сфера зацікавлення молоді у особистому розвитку, у можливості допомагати іншим і працювати на благо міста та країни. Так як ми працювали в досить багатьох сферах, я вже можу коротко сказати, працювати в якій мені найбільше подобається. І однозначно можу сказати, що тренінги мені дуже сподобались через те, що ти можеш спілкуватися на ту тему, яка тобі подобається, з людьми, яким також цікава інформація в цьому напрямку, і це однозначно розвиток. І наступне – це еко. Екологія. Мені здається, що це завжди хороша ідея через те, що в сучасному світі це дуже потрібно, і це якраз те, що набирає обертів. Перше, я б, наприклад, той самий вечір кіно, щоб в тому самому парку, дискотеки, щоб молодь могла прийти і розважитись. Особливо старші класи, в них там свої проблеми. Напевно, щось зв'язане з культурою, тому що мені подобаються ці концерти. Я і сама неодноразово брала участь у концертах, такі, які підготовлюють будинок культури, від музичної школи. Це так прикольно, це такі класні відчуття, що спливати мандраж перед тим концертом. Не тільки тих, хто виступає, а й тих, хто організовується, запрошує. Зробити то все з душею, щоб люди це відчували і хотілося їм прийти на ті заходи.
культура і, напевно, ще еко, тому що це дуже важливо не тільки для Зборова, а й для всієї планети, тому що, ну, що б ми не робили, які б ми заходи не робили, якщо грязне, якщо погане повітря, людям важко жити в тому. І, типу, не тільки робити, щоб молодіжний конгрес в тих заходах брав участь, а долучати людей, тому що в переважності люди говорять, ось у нас немає смітників, немає де викинути сміття, і викидають на тротуари, на землю просто. Ну, типу, але вони не розуміють, як то важко потім прибирати. Ну, чому ми саме радимо громадам співпрацювати з молоддю? Тому що, перш за все, це наше підростаюче покоління, які мають своє бачення, як розвивати села, як розвивати міста. І тому можна від них дуже багато чого почерпнути. По правді скажу, багато проєктів, які реалізовувалися на території нашої об'єднаної громади, саме завдяки пов'язані з молодіжним конгресом, тому що багато в них є своїх ідей, які були втілені завдяки їхнім ініціативам. І тому десь потрібно іншим громадам також залучати молодь, утворювати молодіжні конгреси і залучати до різноманітних проєктів. От хочу сказати, що завдяки нашому молодіжному конгресу залучено доволі багато коштів на розвиток нашої об'єднаної територіальної громади. Ну, в принципі, я з самого початку розуміла, що я роблю щось правильне, важливе і потрібне. Але от був такий момент влітку 20-го року, коли я, мабуть, усвідомила, для чого і яку глобальну мету і ціль це все дає. Це нібито, ну, незначна така річ, але я пам'ятаю, коли ми провели тренінг-гру нашу, як учасники, ну, ділилися враженнями після цього, фотографіями, відео. І одна з наших учасниць написала, що це був найкращий день в її житті. При тому я розуміла, що нічого особливого я не зробила. Я просто створила умови, на які просто потрібно було прийти і взяти участь. Мабуть, тоді я для себе точно усвідомила, що я не залишу цю справу, не залишу їх поки що, і що мені потрібно допомагати всім, хто так само хоче розбудовувати молодіжне середовище своєї громади. Бо я вважаю, що з цього починається все. Я не перебільшую, чи стверджую, що до появи молодіжного конгресу Зборівська громада була іншою. Ну, неважливо, там, гіршою, просто іншою. І це вражає те, що просто там якісь наші заходи, наша активність, наша ініціативність, наша участь у різноманітних проєктах, наші знання, вони роблять її кращою. Хто б що не казав. Я взагалі, згодом навчилась сприймати критику, мене не дуже цікавлять всі ці люди, які пишуть, що краще ми лавочки зробили, тому що лавочки мають робити комунальні господарства, а не учні шкіл. Я ніколи нікому не дам ображати моїх учасників, їхні ідеї, їхні ініціативи і загалом нашу спільноту. Тому що ми банально того не варті. І коли такі ситуації трапляються, то, ну, я перетворююся просто в когось з дуже гострими зубами, насправді. Я цілком спокійно ставлюся, коли там критикують, ображають мене, тому що в мене є на це своя філософія. Але коли їх
краще не пробувати. 2 червня 2019 року був День сім'ї, і так як склалося у мене історично, що моя сім'я порозкидана по світу, по куточках, то МК мені, можна так сказати, замінило тоді сім'ю. Ну, я там зловила якусь журбинку, але мене вчасно, пам'ятаю, Аліна підтримала, я пам'ятаю, як я щось там розплакалась, я люблю плакати просто. Мене підтримувала Леся, Аліна, і так, ну, МК для мене це ще одна сім'я, тому для мене цей захід дуже важливий, особливий і так найбільш запам'ятовуючий. Я насправді ціную кожен момент, який я провела в молодіжному конгресі, через те, що це був якийсь такий досвід, який, ну, насправді дуже впливав на моє життя. І стільки дурнуватих історій в голові зараз, про які я не хочу насправді розповідати, тому що це такий, знаєте, локальний мем. Але насправді я найбільше любила ті моменти, коли тільки, знаєте, стадії, тільки початки, і ми всі такі на запалі щось думаємо, щось організовуємо, про щось говоримо. І кожен видає якісь ідеї, і кожен горить цим всім. Оці моменти вогнику в очах кожної людини, яка тоді була і була присутня, ось це, власне, те, що я найбільше цінувала. Такий найцікавіший захід, це, напевно, що влітку, це було вечір музики. Це було якраз на День міста. Це було весело, це було смішно. Ще пам'ятаю дещо, ну промовчу. Ще що? Загалом там було весело, ми допомагали, долучились також певна частина молоді. Ми роздавали. Ми щось роздавали з шарики, тобто просто прохожим на вулиці, а також в кінці ще діти змогли подуріти, скажімо так. Ну, загалом було весело. Я вважаю, що це було найкраще. Мені здається, найбільше мені запам'ятався захід. Це День міста, там, де ми співали пісні, і був холіфест. Ну, мені запам'ятався через те, що, мені здається, в місті це був найліпший День міста. Ну, люди приходили, їм теж було цікаво, було багато людей. Загалом наша програма складається з 4 освітніх сесій, і це вперше за 3 роки існування проєкту ми вирішили відвідати безпосередньо громаду, де ефективно реалізовується молодіжна політика. Тому що це дуже добре залучати, запрошувати експертів, які розповідають, як важлива молодь в громаді, як з нею працювати, який повинен бути результат. Але все ж таки краще побачити все на власні очі. Тому ми сьогодні завітали у зборів і побачили, власне, як працює конгрес, яке відношення місцевої влади до молоді, депутатського корпусу, працівників виконавчих органів. І на власні очі учасники переконалися, що така співпраця є, і думаю, що почерпнули для себе цікаві ідеї, які можуть втілити в себе в громаді. Мене звати Алла Соколовська, і я представляю громадський простір «Рідне місто» міста Бережани. Як учасник школи молодіжного врядування буваю в різних хороших можливостях здійснювати обмін досвідом. Вчора ми обговорювали Лановецький культурний центр з Юрком Матовощуком. Сьогодні ми у зборі, і дуже приємно бачити тут класний культурний центр можливості для молоді, гарний якісний медіа-центр, а основне команду, в яку вірять місцеві жителі, і ми побачили, що це дійсно є люди, з яких варто брати приклад. В рамках школи ми просто стали учасниками тих подій, спілкувань, світоглядів, які дають Леся та її команда. І вони круті, насправді. Жителям громади дуже бажаю підтримувати всі їхні ініціативи. Get scratching.
Привіт, мене звати Сачук Ілля, я є голова Донецької молодіжної ради, це Хмельницька область. Я дуже вдячний, що мені випало можливість завітати в Зборівську міську об'єднану територіальну громаду і побачити цікавий молодіжний простір, який тут молодь організувала для себе. Ми також хотіли би щось подібне реалізувати в себе. Дуже радий, що в Україні є громади, в Україні є молодь, яка розвивається, яка хоче змінити нашу країну на краще. Наша громадська організація «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» вітає молодіжний конгрес Зборова з такою річницею, як 2 роки. Ви взагалі супер-мега-молодці, оскільки ми починали працювати з вами, як намагались вас щось навчити, а на сьогоднішній день ми навпаки веземо групи молодих людей, які хочуть організувати якісну молодіжну політику у своїх громадах, саме вашу громаду, як приклад того, як потрібно працювати. Вітаємо вас! Розвитку вам, щастя та здоров'я! Привіт! Зборів конгрес 2 роки. Пам'ятаю перший тренінг, пам'ятаю першу статтю, пам'ятаю перший візит до вашого медіа-центру. Ви молодці, ви сучасні, ви відповідальні, ви активні. Бажаю ще 10 разів по 2, а далі знову запишу вам привітання. Молодіжний центр «Імпульс» міста Світлодарськ вітає з 2-річчя молодіжний конгрес міста Творів. Бажаємо вам планів, перспективи і успіхів небаченої зливи. Ви – авангард, майбутнє – лише за вами. Ідіть вперед яскравими стежками. Рухайтесь сміливо, без сумнів і зволікань. Прямо до своєї найбільшої, найзаповітнішої мрії. Творіть своє сьогодення щасливим та радісним. Робіть свій край найкращим. Вітаємо! Сьогодні неймовірне свято. 2 роки, як був створений молодіжний конгрес у Зборові. З чим від імені Підволочиської молодіжної ради ми вас хочемо і привітати. Хочемо побажати вам процвітання, підкорення найвищих вершин та надалі залишатись таким хорошим прикладом для наслідування. Ми вами надихаємось! Власне, це все було про нас. Це все було про наш молодіжний конгрес. Якщо ти знайшов відголосок в душі для себе, якщо тобі близьке те, що ми робимо, якщо тобі близькі ми, якщо ти хочеш бути частиною пазлика, який будує громаду, то долучайся до нас. Ми раді кожному. І ми готові стати тобі маленькою сім'єю.